Поліція розкрила розбійний напад на ювелірну крамницю. Підозрюваних у скоєнні цього злочину днями затримали у Дніпропетровській області. Сам напад відбувся на початку січня цього року у Виноградові. Тоді невідомі особи увірвалися у ювелірний магазин та, погрожуючи зброєю продавцю, викрали коштовності вартістю майже на 2 мільйони гривень. Оперативники закарпатської поліції вже встановили та затримали причетних осіб. Це були двоє мешканців Кривого Рогу. За їхнім місцем проживання, а також в гаражних приміщеннях було проведено обшуки. В ході цих слідчих дій вилучено докази, які безпосередньо вказують на причетність цих осіб до вказаного злочину. Зараз вони перебувають в ізоляторі тимчасового тримання. Слідчі вже повідомили їм про підозру за частиною 4 статті 187 Кримінального кодексу України, тобто це є розбій. Наразі розслідування триває, готуються всі необхідні матеріали для формування обвинувального акту та відповідно скерування справи до суду.